Аварія сталася о 13:50 на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка поблизу Козови. Там автомобіль «Шкода» врізався у рейсовий автобус. Про це повідомив заступник начальника Козівського відділення поліції Михайло Швайка. Біля села Дибша, біля заправки за участю автомобіля «Шкода» та рейсового автобуса «Тернопіль-Бережани». За попередньою інформацією, водій автомобіля «Шкода» виїхав на зустрічну полосу та зіткнувся з рейсовим автобусом «Тернопіль-Бережани». Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть».